Привіт всім, любі шановні співвітчизники. Я вже це відео, мабуть, втретє чи вчетверте записую через те, що там з причини цих важких думок і емоцій не всю інформацію там видаю. Або по тривозі необхідно швидко кудись втікати. Ну, загалом почалась війна із нашими сусідами. Ну, загалом, відео стосується того, що всі підрозділи територіальної оборони із Збройних сил України повинні мати хороший стабільний радіозв'язок, оскільки мобільний зв'язок може або барахлити, або відключатись, як це в нас було на днях. Ну, загалом, саме про це, ну, а конкретніше про зарядку, про процес зарядки даних засобів зв'язку, якраз таки і піде мова. Я собі декілька років тому придбав ось таку рацію Baofeng 86-ї моделі. Заряджається вона з допомогою спеціального зарядного стакану, і ось контакти в ньому з'єднуються з контактами на акумуляторі. До речі, на них в повному, коли Господи, коли повністю заряджений акумулятор, на них 8,5 вольт. Тож, якщо у вас такої самої моделі рація, будьте трошки обережні і не хапайтесь за них там чимось металевим чи мокрою рукою, інакше буде трошки печально. Ну, загалом, в комплекті до даної рації для зарядки її іде ось такий от зарядний стакан. В ньому якраз таки і знаходиться мікросхема, яка і забезпечує зарядку акумулятора у даній рації. Також в комплекті іде ось такий блок живлення. Він розрахований на 10 вольт і пів ампера, тобто 500 міліампер. У нього штекер такий, як на роутерах. І що наштовхує на думку про те, що у випадку виходу з ладу або там ще якоїсь негаразда з рідним блоком живлення, можна спробувати використати і блок живлення для роутера, який розрахований, ну, звідси я не знаю, чи видно, мабуть, не видно, на 9 вольт і 600 міліампер. Це в моєму випадку. Отже, якщо перемножити 10 вольт і 0,5 ампер, це у нас вийде десь приблизно 5 Вт. Тобто цей блок поживлення розрахований на 5 Вт потужності, що він максимально може видати. Цей блок трошки більше може видати по потужності, але напруги в ньому на 1 Вольт менше, тобто 9 Вольт. На акумуляторі, коли він повністю заряджений, 8,5 Вольт. Тож це знову ж таки наштовхує на думку, що варто спробувати і блок живлення для роутера. Але якщо спробувати подати за допомогою спеціального кабеля USB, ну, тобто є спеціальні USB кабелі, які підключаються в USB порт одним кінцем, а з другого кінця мають ось такий штекер. Вони використовуються для тих самих роутерів або для плат Arduino, для деяких із них. То я пробував, з цього нічого не виходить, оскільки потрібно як мінімум 9 вольт. Я спробував вдосконалити даного зарядного стаканчика. Ось я його підготував для даного відео, щоб показати вдосконалення. Ось бачите, я його ось уже зняв зафіксовану тут задню, тобто нижню кришку. І давайте покажу ось саме вдосконалення. Ось, як бачимо, рідний штекер, ну, тобто гніздо зарядне, і додаткове, яке я сюди вколупав сам. От. Як бачимо, трошки неакуратно, але воно там тримається досить надійно. Я пробував. Отже, для такого вдосконалення, ну, ось, як бачимо, ось внутрішній світ, так би мовити, і там всередині, десь там далеко, бачимо модуль із мікро-USB-портом, який з'єднано проводами із ось цим модулем. Він піднімає 5 вольт
до приблизно 10 вольт, як і вказано на рідному блоку живлення, і з'єднано його вихід із входом рідного зарядного пристрою, як бачимо ось на ці контакти, куди, власне, підпаяно роз'єм, в який втикається, власне, сам ось цей от блок живлення рідний. Тож можна заряджати або з рідним блоком, або з повербанком. До речі, якщо, знову ж таки, скористатись тою самою математикою і взяти отих 5 Вт, на які розрахований рідний блок живлення, і поділити тих 5 Вт на 5 Вольт, які подаються на ось цей додатковий роз'єм, то вийде у нас 5, тобто 1 ампер. А це значить, що це в постійному, так би мовити, режимі, а імпульсно там може доходити до 1,2 або 1,5 ампер. Тож краще не підключати до комп'ютера, інакше він може вирубитись. А його блок живлення може увійти в режим захисту, ну і це погасить всю систему. Це в кращому випадку, ну, це якщо блок не згорить. Тож таких експериментів краще не робити. От. Я пробував, у мене комп'ютер відключався. Краще використати телефонну або планшетну зарядку, або повербанк із достатньо потужним виходом, ну, який може забезпечити, ну, від якого можна зарядити планшета. Отже, ось таким от чином приблизно розташуємо всі компоненти. І перед тим, як підключати вихід даного модуля, ну, тобто підвищуючого модуля до зарядного входу, необхідно підключити сюди, ну, до його виходу, вольтметр, ну, або мультиметр в режимі вольтметра, і заміряти напругу. І за допомогою цього регулятора синенького накрутити десь приблизно 9,5-10,5 вольт, приблизно в такому діапазоні. Ну і після цього відключити живлення, підпаяти і потестувати. А всім процесом зарядки акумулятора рації якраз таки і займається ось ця мікросхема. На неї приходить тих 10 вольт, і вона там постійно замірює напругу, керує силою струму, яка подається на акумулятор. Ну і загалом відключає, ну, загалом тримає повністю керування у своїх, так би мовити, руках, ну чи лапках. І отже, які нам для цього необхідні компоненти? Я буду показувати, як можу, оскільки я вичерпав всі свої запаси всіх оцих компонентів. Я беру постійно, ну, майже завжди, в більшості випадків, у одного магазина DIYLab.com.ua всі модулі, які мені там потрібні. І нам для цього вдосконалення потрібні два модулі. Один із них ось ви бачите на своїх, так би мовити, екранах. Ось цей модуль microUSB порт з одного боку, а з іншого місце для підпаювання контактної групи або проводів. Використовуємо тут GND або ground, це мінусовий контакт, і VBUS, це плюс 5 вольт. Інший компонент, який нам необхідний для даного вдосконалення, це ось такий от підвищуючий модуль, який називається MT3608. Посилання на дані компоненти в описі. Ось приблизно так він виглядає. Тут бачимо 4 контакта: VIN плюс, VIN мінус, VOUT плюс, VOUT мінус. На VIN подаємо там плюс-мінус з мікро-USB роз'єма. Ось цим синеньким регулятором регулюємо напругу, виставляємо її приблизно 10 вольт, щоб ось тут на цих вихідних контактах були. І ось таким от, приблизно ось таким чином впаюємо, тобто запаємо всі дроти, розташовуємо так, щоб не заважало одне одному, і збираємо даний пристрій докупи. Я сподіваюся, що таким чином я
хоча би трошечки допоможу нашим Збройним силам України і територіальній обороні триматися на зв'язку. Якщо дане відео було вам корисним, цікавим, настільки, що аж ви, що у вас виникло бажання підтримати мене фінансово, то набагато краще буде, якщо ви пошукаєте в Гуглі посилання для підтримки Збройних сил України. Ось цей рахунок, який міжнародний, який відкрив Національний банк України. І підтримаєте не мене фінансово, а саме Збройні Сили України. Ну а мені в коменти напишете, що там підтримав настільки-то. От. І я буду дуже вдячний вам за такий крок. Ну і з вами був Цвібаль. До нових зустрічей у нових відео. От, тримаємося, поборемо і хай все буде добре.